Компанія «Ферекспо» планує перейти до повномасштабної зміни традиційної електроенергії на відновлювальну енергію сонця. Днями на підприємствах групи запустили сонячну електростанцію, яка буде подавати електроенергію для споживання на діючому промисловому майданчику. Компанія «Ферекспо» Костянтина Живаго запустила пілотний проєкт установки сонячних батарей та отримання зеленої енергії. Потужність комплексу становить 5 мегаватт. Проєкт вартістю у кілька мільйонів доларів повністю профінансувала сама компанія. При цьому геліостанція не буде користуватися будь-якими державними програмами – компенсацій, субсидій, дотацій чи зеленого тарифу. Ми починаємо нову історію. Історію розвиття альтернативної електроенергії, електроенергетики. І зараз ми тримаємо першу електростанцію, сонячну електростанцію не тільки компанії «Ферекспо», але це перша електростанція, сонячна електростанція серед всіх промислових об'єктів горнодобуваючої промисловості України. Компанія «Ферекспо», реалізувала цей проект, відмовилася сознательно від використання компенсацій, льгот, субсидій, які іноді предоставляються державними організаціями, промислівними підприємствами. Ми сознательно не будемо використовувати і продавати цю електроенергію по зеленому тарифу, тому що, по нашому мненню, всі державні дотації промислівним підприємствам, в кінцевому ітогі, лежаться тяжелим бременем на пенсіонерів, на врачей, на вчителів. Станція буде подавати електроенергію для промислових підприємств групи «Ферекспо». У подальших планах будівництво електростанцій для виробництва відновлювальної енергії потужністю від 250 до 1000 МВт. Компанія планує перейти до повномасштабної зміни традиційної електроенергії на відновлювальну енергію сонця як частина програми декарбонізації виробленої продукції. Коли мова йде про такі потужні, великі промислові підприємства, завжди мова йде про екологію в тому числі. І тут реалізація цього відповідного проєкту в тому числі покликана і вирішувати це завдання. Завдання влади – підтримувати приватний сектор, щоб у такій безпосередньо співпраці реалізовувалися нові об'єкти, нові можливості для нашої з вами області. У проєкті використано майже 10 тисяч сонячних батарей компанії «Джинко Солар», одного зі світових лідерів у виробництві цього обладнання. Сонячні панелі встановлені на відвалах кар'єрів із метою раціонального використання площ.